Так, мені приємно знову вітати в студії Світлого Радіо. І сьогодні у нас капелан служби військового капеланства ЗСУ, апарату головнокомандуючого ЗСУ Андрій Міщенко. І ми, як завжди, говоримо про єдність Богу, перемогу над російським агресором, успішної відбудови України. І якраз для Андрія це його служба в службі військового капеланства, це його зараз робота, це перед Божа робота, от, по реалізації творчого задуму творця. Андрію, будь ласка, ви зараз, перед вами багато йде всяких подій. І ви якраз там знаходитеся, там, де точки, гарячі точки. І без Бога, без молитви неможливо. Тому, будь ласка, ваше свідчення. Чому потрібно для єдність з Богом? Чому потрібна молитва? Це якраз ми говоримо з вами, і це якраз потребують наші слухачі, глядачі. Єдність з Богом. Чому вона нам потрібна? Що вона нам дає? Будь ласка, в цій критичній ситуації, які випробуваннях, які ми зараз з вами, як народ України, проходимо. Вітаю, шановні радіослухачі, шановні наші брати і сестри, служителі Божі. Я почну, мабуть, спочатку, що як капелан я формувався в першу чергу як служитель Божий, і для мене завжди такою важливою частиною мого життя була 25 глава Євангелія Матфія, де сказано, що ми повинні приходити до тих, хто знаходиться в кризових обставинах. І капеланське служіння, воно почалося ще з початку 2014 року, коли я, пішовши до лікарні здавати кров для поранених на Майдані, познайомився з хлопцем. Ну і допомагав йому деякий час пережити те поранення, яке він отримав від снайпера. І потім, я пам'ятаю, Майдан, помню допомогу тим хлопцям, більше хлопцям, але були і дівчата, які лишилися там на Майдані після всього жахіття розстрілу. Як нам тоді здавалося, це жахіття, яке не повинно повторитися, але потім почався 2014 рік. І я якось потрошку в це включився, і в мене було єдине розуміння, що я не шукав пригод, я не шукав якогось екстриму, якихось авантюрних ситуацій. Я хотів просто, щоб разом зі мною Бог прийшов в ті обставини, де люди переживали певні кризові ситуації. Потім був певний період допомоги нашим тоді формуючимся заново Добробатом і ЗСУ. Потім близько мені людина попала в полон після Іловайська і того, що там сталося. І це була окрема, скажімо так, частина життя. І навіть, скажімо так, після того я довго роздумував, чи взагалі може віруючий, християнин, біблійний віруючий, а тим більше, що я з єврейської місіанської спільноти, ще й місіанський єврей, чимось допомогти військовим в тих обставинах. І потихеньку в мене зав'язувався круг знайомств. Завжди були люди, які пройшли бойові дії, яким треба було допомогти. І десь на кінець 20-го року я вже зрозумів, що я готовий до формування якогось служіння як такового, а не особистої допомоги. І ми зустрілися з певним колом однодумців. Це були християни з різних конфесій, скажімо так. І зараз в мене дуже потужні друзі і сестри, і брати, які служать не тільки в ЗСУ, але являються волонтерами, капеланами, які приїздять, теж як волонтери, і вони допомагають в моєму служінні.
І завжди в цих обставинах я шукав, що хоче Бог сказати оцим людям. Тобто я не розглядав цих людей як відокремлених від Бога цими страшними обставинами війни. І тоді казали, що це жахливе АТО, важкі обстріли, а потім прийшов 22-й рік, і я зрозумів, що я ніколи не розумів війну. І я якось, мабуть, повзрослішав, тому що мій батько, він пережив німецьку окупацію на Дніпропетровщині, і він завжди казав: «Синку, ти не розумієш, аби тільки не було війни». І от тільки зараз, мені 47 років, я розумію свого батька до кінця. Так, цікаво, цікаво. Тобто у вас такий досвід цікавий. І зараз ви якраз, ви часто буваєте на передовій, напередку? Певним чином, 22-й рік я прослужив, ще не було затверджених капеланських посад, я мобілізувався як військовий, але розуміючи своє капеланське покликання, я принципово завжди підкреслював, що я капелан, і просив командування надати мені можливість капеланської підтримки бійців. І тоді була оборона Києва, потім були поїздки в различні, скажімо так, на різні ділянки фронту. Зараз це більше Київ. Але ми, як, скажімо так, капелани, які знаходяться в службі військового капеланства, ми отримуємо відрядження в тій точці, де треба підтримка. І в чому полягає ваше служіння? Чи ваша, ну, служба? Тому що, ну, у нас є служба в Збройних сил України і служба Богу. Тут якраз міністри, служба. Да, воно, казалось би, що це якихось, ну, два різних питання. Я теж над цим розмишляв, але, скажімо так, до цього часу, до оцих останніх півтора року, я не звертав уваги, який же ж насправді символ наших Збройних сил. А насправді символ – це оранта. Це і всі нагороди, які отримують солдати від головнокомандування, вони в формі. Тобто вся наша структура, вона глибоко пронизана цими біблійними християнськими символами. І для мене нема, ну так скажемо, розуміння, що військові якось окремо. Навпаки, деякі з них свій серйозний релігійний опит вони пов'язують саме з пережитими бойовими діями. І, скажімо так, не одного разу, не раз на тиждень, а майже кожне спілкування, воно закінчується тим, що більшість військових схиляється до того, що Бог через молитву діє в їхньому житті. Ну, наприклад, я знаю дуже, як гарно діє 90-й псалом. І це в його, якби впровадити, щоб зранку і звечері на перевірці всі збройні сили, ну, я маю на увазі особистий склад, то читали 90-й псалом, і це дуже сильно працює, навіть в таких ситуаціях захищались. Коли летить куля, але куля летить не в ту сторону. Це, до речі, я багато є свідчень в інтернеті, в Ютубі, я це дивився. От. А може, у вас є якісь особисті свідчення, що по молитві робив Бог для вас, для ваших друзів, побратимів? Да, ну, таких свідчень, знаєте, зараз буду потихеньку їх розкручувати, як то кажуть. Ну, будь ласка. Згадувати, нагадувати. Но коли дійсно ти... Це якраз дуже цікавить наших глядачів, слухачів. Це реалії нашого буття. От ви нагадали за 90-й псалом. Тобто, коли ми приносимо Слово Боже солдатам, а іноді це навіть не Біблія, не Новий Заповіт, а просто такі молитовні картки, які ми робимо з пластика, куди ми ложимо слово, чи 90-й псалом, і обов'язково якусь таку молитву, щоб військовий міг, знаходячись на самоті, її прочитати, якщо йому це буде нужно. І завжди хлопці стараються сховати десь це Боже слово поближче до серця. Вони навіть говорять, що це їхній оберіг,
І я розумію, що для них ну, на тому етапі важко триматися за якісь такі речі, які ну, надають їм переживання цього Божого захисту. І, ну, скажімо так, я пам'ятаю такі ситуації, коли люди, які були поруч зі мною, люди, які були близькі мені, люди, яких я заношу в свій молитовний список, бо більшість капеланів, незалежно від конфесії, вони мають таку певну ранкову молитву, коли вони моляться за тих солдатів, яких Бог дав їм для захисту. І це завжди глибока особиста така молитва. І коли ти розумієш, що пройшло півтора року, а цей список не зменшився, а збільшився, ти радуєшся. Тобто ти радуєшся, що в цьому списку нема 200-х, що в цьому списку нема важких 300-х. Ти радуєшся, що ти дивишся на цей список, і тобі є кому позвонити і розказати Боже Слово. І головне для мене це, я розумію, що через капеланське служіння, не через мене особисто, а через служіння капеланів, Бог приходить особисто до побратимів, посестер і допомагає їм певні речі зробити правильно, не тільки фізичному. Тому що в фізичному плані на фронті ти дуже швидко понижуєшся до рівня рефлексів. Тобто ти намагаєшся вижити, іноді нема часу думати, ти дієш і ти виживаєш. Але Бог допомагає і духовно пережити, духовно пройти деякі моменти. І таким першим свідоцтвом Божого служіння я не хочу приписувати собі чогось. Я згадаю весну 22-го року, коли часть українців прийняла рішення виїхати, а часть українців прийняла рішення захищати. І ті українці, які пішли разом зі мною в Збройні Сили, вони лишили сім'ї. І не завжди ці сім'ї вони лишились в безпеці, не завжди вони лишились на території, як ми тоді називали, континентальна Україна. Тобто деякі сім'ї, на жаль, опинилися в ситуації, коли ворог вже окупував ці території. Окупація. І я бачив, як це гнітить, як деякі бійці, ну, вони роздумують, чи правильно вони вчинили. І тоді Бог мені дав таку ідею, оскільки я являюсь секретарем Української міжцерковної ради, то я знаю багато-багато українських церков. І мені вдалося оказати допомогу, коли християнські церкви, вони вивозили сім'ї бійців. Сім'ї бійців, і у нас навіть було таке свідоцтво в нашій роті, коли хтось там переживав, то йому нагадували, що один з бійців зміг вивезти своїх родичів фактично з кордону Харківської області і Росії, ну, завдяки помощі церкви, яка там знаходилась. І всі казали, якщо в нього получилося, то невже ти переживаєш, що твоя сім'я, вона буде в небезпеці? І ну, це стало таким потужним свідоцтвом, тому що у нас всі, кого ми хотіли евакуювати, таким образом ми їх евакуювали. Ну, справа в тому, що я теж був в окупації з 26 лютого по 13 березня, там, де Буча, Бородянка, на тій території, Гостомель, ми відкрили молитовний будинок, приймали людей з Гостомеля, які звідтіля під обстрілів на машині приїхали. Ну, це окрема ситуація, тому я розумію, як це вийти з, ну, вийти з окупації, коли ми там чіпляли, коли ви виходили на машини, чіпляли білі якісь латки. І виходили, і зустрічалися. От, ну, слава Богу, що Бог беріг. От, може, ще ви якісь такі по вашій молитві особисті, близьких якісь ваших, коли ви за когось стояли в молитві. Ми говоримо про єдність Богом. Чому бути краще Богом, з Богом, чим без Бога? Мені дуже пасує і подобається, як ви дивитесь на ваш список, і там нема 200-х. І це якраз по молитві воно
от по молитві воно якраз відбувається. Ну, близька моєму серцю людина, за яку я молюся кожен день. У нас була відверта розмова колись, і я не можу 100% ніколи не можу ні про кого сказати, що він не знає Бога. З іншого боку, я ніколи не можу сказати, що чи молиться ця людина сама за себе чи ні, поки я не помолюся з ним разом. У нас була розмова, і я спитав, чи потрібні йому молитви. І він розказав дві речі, які мене дуже, шокували. Перше, він розказав, що... Приємно шокували. Приємно шокували, тому що я, тоді я думав, знаєте, що Бог, він дає таку абсолютну безпеку нібито. І він мені розказав, знаєш, один раз поруч зі мною розірвалась граната. Розірвалась граната, і хлопці підбігли вже, вони кажуть, поки ми біжали, ми вже думали, де взяти пакет, щоб збирати тебе там. Каже, а в мене тільки декілька маленьких уламочків, один прямо тут достали просто, фактично він не пішов глибоко, а залишився в шкірі. І каже, мало того, я не пережив оцього контузіонного шоку. Тобто, треба розуміти, що зараз багато взривних травм відбувається, і іноді отримати контузію – це важче, ніж осколкове, уламкове поранення. І другий такий момент я відчув, коли я позвонив іншій людині. І я там, як волонтер, запитався в нього, мені було важливо, що він скаже, там треба було підібрати деяку амуніцію. Я запитався, чи він згоден, що це правильний вибір. Він сказав, да, це гарна амуніція, в мене колись така була. Я говорю, коли, що він? Та, каже, вона згоріла. Я кажу, де згоріла? Він каже, в човні. Коли я просто зрозумів, що він знаходився в човні, який горів, і в нього нема ні поранень, ні опіків, пропала більша частина його амуніції, як потім вияснилось, але Бог його зберіг від вогню, від води, від куль. В Біблії ми маємо такі свідчення. Куль противника. І це навіть не те, що він мені розказав, а те, що я сам спровокував, і він просто... Як звичайна річ. Да. Мабуть, він уже до неї звик. І я тоді, як та моя віра обновилася, що, знаєте, ми іноді хочемо, щоб ми помолилися, і зразу почули відповідь. І я зрозумів, скільки от таких молитв, які зараз брати і сестри підносять за наших військових, за наших українців, скільки вони влучають насправді в ціль, просто ще не настав час, щоб ми всі ці чудеса дізналися. Один з наших капеланів поїхав провідати хлопців. І, я завжди рекомендую, тому що є такі моменти, коли більш волонтерська поїздка, тобто вигрузився і поїхав. Я завжди рекомендую залишитися з хлопцями, провести з ними ніч, поспілкуватися, помолитися. І от він перейняв цей опит, і він залишився. І хлопці почали ділитися і сказали, у нас важко, нас, криють танки вже третій тиждень, є поранені, на жаль, є і 200. Ми не знаємо, що зробити, тому що один працює через болото, а другий взагалі з закритої позиції. Тобто він, його не видно, він б'є через гору. І в нас специфіка танкового снаряду така, що це єдиний снаряд, який не чутно. Тобто він спершу розривається, а потім ти чуєш постріл. Тобто і тому військові, вони багато хто кажуть, що не можна звикнути до танкового обстрілу, тому що воно просто взривається, а потім ти чуєш міномет чути, гради там чути, там ще арту чути. І ось капелан, він просто возмутився. І він каже, Боже, зроби що-небудь. Це піхотний підрозділ, в них нема важкої зброї. Зроби що-небудь. Нехай ті танки вже підірвуться на мінах, загрузнуть в болоті, зроби що-небудь. І вони лягли спати. На ранок повертається командир підрозділу штабу і каже, слухайте, каже, капелан, взагалі, такого не буває, каже, я приходжу зранку в штаб, а мені кажуть, радуйся, один танк наїхав на міну, розбувся,
стоїть там посеред поля, а другий застряв в болоті, коротше, екіпажі вже втекли, давай там коригуй арту, зараз будемо ці коробки розбирати. Тобто отак хлопці лягли спати, а вночі Господь відігнав від них ну, те, що реально вже вбили, покалічили багато їх побратимів. І от така коротка молитва. І той капелан, він прославив Бога і ходив від групи солдат до групи солдат, і з ним ходили солдати і розповідали про це велике чудо захисту. Тобто навіть ніхто не стріляв в ті ситуації. Ці танки самі себе, коротше, занапастили, скажімо. Тобто є те, що роблять по волі Божій служителі, капелани, бійці Збройних сил України, це є наша робота. Але коли ми звертаємося до Бога, то Бог робить без нас. От є така, що Бог робить взагалі те, що Він хоче, і те, що Він задумав по своєму плану, без нас. Але є те, що робить Бог через нас. Через нас. Ну і то, що потужно робить Бог через нас, чи це більше вже, скажімо так, на жаль, є не тільки бійці, є поранені бійці, і деякі з них вже ну, не повертаються у строй, бо поранення і контузії їх, скажімо так, забирають значну частину їх здоров'я. І ось така підтримка, багато таких свідоцтв, коли Бог зціляв. Переставала гноїтися рана, люди починали нормально спати. І це, до речі, в військах також ну, дуже потрібна така молитва, тому що певні речі їх можна зробити медикаментозно, але не завжди медикаменти спроможні вилікувати все. І в такі моменти ти молишся, і ти навіть не розумієш, як Бог буде діяти, як воно це чудо произойде. Але коли людина приходить і каже, я першу ніч там за багато місяців спокійно проспав, ну, тобто в стадії перевантаження, в стадії бойового стресу, перше, що з людиною, це фізіологія починає там, їсти не хочеться ще, а потім він перестає нормально спати. Це дуже важко, я сам помню, перші півроку, коли ти просипаєшся кожні 40 хвилин, і фактично ти ніби спав, ніби не спав, ти знаходишся в такій ситуації. І вони кажуть, я спав і... І не спав, тобто в прострації. Так, да. А потім після молитви вони сплять, і вони відпочивають, і з них сходить оця тиск. Угу. Це дуже-дуже-дуже приємно. Так, да, Андрію. Ну, я розумію, що ви так розповідаєте, що і ми зараз будемо говорити, і я хочу, щоб ви якраз звернулися і нагадали для наших глядачів, слухачів, наскільки впливова може бути молитва, наскільки потрібно зараз для перемоги наша молитва. Тобто, Слово Боже говорить, що ми живемо в трьох вимірах. Людина складається, і це єдина особистість, і вона складається з духу, душі і тіла. І якраз ми маємо протистояти як у фізіологічному, у фізичному вимірі, у душевному вимірі. Це наша духовна радість, мир, благодать, тобто стійкість. От. І в духовному – це в єдності з Богом, на духовному плані, в духовному вимірі. І просити, звертатися до Бога, щоб Бог то робив. І ті, хто звертаються, ті перемагають. Ну, самий на поверхні, він самий явний приклад того, що молитва християн України, вона почута Богом, це те, що нам давали 3 дні. Потім нам давали 3 тижні. Знаєте, це мені подобається ця шутка, що в 21-му році армія Росії була другою в світі, в 22-му вона була другою в Україні, в 23-му вона стала другою в Росії. Тобто та молитва, яка зупинила, коли непереборна стихія, духовна молитва, що вони просто зупинили, не просто зупинили, а заставили цих ворожих солдатів тікати, бо коли там заходили на деякі позиції, Ірпень, Буча, там стояли накриті столи. Ну, таке, був таке відчуття, що зараз вони от повинні були їсти там, і щось їх отак прямо, тобто кинули не наче ту їду і повтікали. Тобто
те, як вони готувалися, те, як, наскільки вони були впевнені, те, наскільки багато всього вони зібрали, і наскільки Бог посміявся над їх могутнім величчю умовною, це просто... Ви мені нагадали моє свідчення. Дозвольте, я тоді теж представлю, розкажу. Тому що, коли я був в окупації, в один момент Бог мені говорить, візьми піст. Ну, як Бог говорить, візьми піст. Але такий піст, щоб ні з ким не розмовляти. От. Ну, та, це було десь 12 годин дня. От. Ну, як Бог сказав, що тут... А я там якраз виконував, у мене були всі розпорядничі функції, там відкрити, закрити і тримати то все, що було в порядку. От. І як я буду це робити, тому що територіальна оборона знаходилася в молитовному будинку. Ну добре, Бог сказав, то я маю бути. Все, зробив, все. От. І десь, ну, переночував все, як. А зранку дивлюсь, чую. Гур-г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 ур. Я думаю, що ви знаєте, що, що таке зачистка села. І я бачу, йдуть по вулицям, ну, бронетехніка, техніка, заходять в одну вулицю, їдуть сюди, повертаються, зачистка села, тобто заходять в кожний дім, от, заходять в кожний дім. І, ну, дивляться, хто є, і що треба роблять, я вже не буду так. От. І я спокійно, ну, якщо Бог сказав нікуди, я ж, якби це не було, то я вже побіг би, дивився все. А тут сказав, будь ласка, так зроби. От, і що далі? І, ну, я так до кінця цього дня добув, все, ну, Бог же сказав, два дні, будь ласка, я єсть. На наступний день до мене голова тероборони. Що ти тут сидиш, що ти боїшся, чи що таке? Тут у нас вчора чуть не всіх тут постріляли, тому що входять, відкрий двері. Відкрий, будь ласка, двері, а в мене ключів нема, тут нема ключів. Оце вся ситуація. Ну, я, будь ласка, пішов, вже там було, але тут зайшли кадировці, от, і якраз... А до мене, тут був молитовний будинок, а я десь, ну, метрів 100 від молитовного, там ще було приміщення, в якому я ночував, спав. І вони до мене не зайшли. А якби зайшли, то було б цікаво, я не знаю. Правда, це вже потім десь у кінці розповідають, що отак от молитовний, тут якраз стоїть вулиця, в двері молитовного будинку, і двері відкриваються якраз... і закривають обзор там, де я був. І він якраз вийшов, кадировці виходять з молитовного будинку, і двері не побачив. Це я просто... Ви мені нагадали. Я так, чудо, да. Я так не... Ну, я так вже, трошки час прийшов, ви мені зараз так нагадали. Тому молитви потрібні, і що ви побажаєте нашим слухачам? І ще у мене буде одне перед тим якраз питання. А як ви бачите нашу Україну після війни, відбудову? Що ви бачите основне, те, що потрібно? Чи можемо ми її відбудовувати без Бога? Чи нам все-таки треба звертатися до Бога, щоб Бог показав, що Він хоче, і показав свій план, і діяти в відповідності до Його плану? Бог буде робити свою роботу, свою частину, а ми, як народ, маємо робити свою частину. І до чого, які у нас є перспективи, що якісь обітниці Бога. Як ви це бачите? Знаєте, недавно одна людина мені розказувала ситуацію про написання української Конституції. І що, ну, дуже важко було групі, яка працювала. До речі, я був на цьому цілу ніч сидів у Верховній Раді, і у мене даже є фотографія, коли ця Конституція, ну, всі вийшли о 10-й годині, і якраз після цього сфотографувалися. То я трошки знаю. Да, і людина каже, поки в преамбулі не було, ну, з'явилася фраза «розуміючи відповідальність перед Богом», робота не йшла.
Тому ми повинні розуміти, що наша країна, вона фактично врятована великим Божим чудом. І відбудовувати її потрібно теж на тих засадах, на тих духовних фундаментах, які Бог дав в своєму слові. Тому що Україна, вона дуже чудесна країна в центрі Європи, де таке різноманіття християнських конфесій, де така свобода вірити і молитися так, як ти бачиш в Слові Божому, і де, ну, дуже багато, якщо порівняти з нашими сусідами, то ми маємо можливість, де кожна людина може відкрити церковне служіння. І воля. Духовна воля. Тому Бог нам підказує, що те, що було зборено, воно повинно бути перше слово захищене Господом. Тому думаю, що без оцеї преамбули, розуміючи відповідальність перед Богом, ми не маємо права приступати до відновлення нашої країни. Да, дуже цікаво. Ну, я пам'ятаю, як сирота провів цілу ніч на трибуні, тому що він був головою цієї групи і доповідав, і кожну поправку обговорювалися, голосували. Ну, це у мене є такі ці спогади, я можу поділитися. Ну, я думаю, що не зараз. От, то слава Богу, тому що Україна, якраз весь світ дивиться на Україну, і Бог привернув увагу всього світу до України. І тому ми маємо розуміти і питати Бога: Боже, а що ти хочеш? Чому це так сталося? Що ми маємо робити? Тому що це унікальна ситуація і, до речі, почесна ситуація, в якій ми зараз знаходимося. Тому що Бог запланував, Бог допомагає нам пройти ці виклики його шляхом, його дорогою. І якраз це приводить нас до єдності з Богом. Тому що напередку скільки там людей без Бога? Ви ж якраз бачите, ваша оцінка. Чи є такі люди, які говорять, не треба? Мені говорять, що всі, коли починаються обстріли, коли починається все, то мені говорять, напередку нема ті, хто не призивають Бога. Від молитви не відмовляється ніхто. Ну, насправді, від молитви, від благословення не відмовляється ніхто. Може, комусь навіть він, знаєте, навіть це не гордість, а смиренне признання того, що він знаходиться в важких обставинах, не дає йому пережити оцю близость і позвати Бога своїми словами, але до молитви стають всі. І, знаєте, був у мене опит, я молився з різними конфесіями і навіть з різними розповіданнями, коли хлопці просто, ну, підходили і казали: знаєш, ми не з твоєї віри, навіть не з біблійної взагалі, але ми чуємо, що ця молитва, вона ніби надає нам якісь духовної сили. Помолись за нас, будь ласка. Бо, ну, вони приписували це мені, але я старався весь час переводити на Бога. Погляд на Бога. Да. Андрію, ну, вже до добігає наша передача, було дуже приємно, і так пішла наша розмова, свої свідчення, я згадав щось. А що нам треба побажати нашим глядачам, слухачам, які слухають нашу? Ну, і як підтримати Збройні Сили України, які потрібні молитви? Ну, в чомусь... Давайте помолимо. Ну, ні, спочатку йдуть побажання, тоді вже молитва. В чомусь наша розмова і була у тим капеланським служінням, коли капелан мотивує солдата прославити Бога за своє життя і згадати, скільки Бог для нього створив всього чудес. І тому побажання слухачам, знаєте, зараз такі буремні часи, коли клекот бою, він ще не пішов з наших вулиць. Ми відчуваємо авіанальоти, ми відчуваємо постійну небезпеку. Але в цьому клекоті бою ми можемо насправді знайти безпеку. Тому що ми в Божій волі. Ми в Божій волі. І іноді, коли становилось дуже тяжко, я думав, ну, Господь мене створив для цього часу, значить, він дасть мені сили пережити те, що мене так лякає. Тому я бажаю кожному знайти Божу підтримку. Кожному знайти вірного брату чи сестру, які будуть молитися з ними разом, і об'єднуватись в молитві. Тому що те, що зараз відбувається, ми можемо перебороти молитвою. Тому що я
не хочу прогнозів 2-3 тижні, 2-3 місяці, 2-3 роки. Це все людські. Але коли вороги побіжали від Божого лиця, вони побіжали за одну ніч. Київ вони покинули за одну ніч. Я вірю, що нашу країну вони також найближчим часом покинуть за одну ніч. Всі. І Бог збереже нас від їх подальших атак. Тому я хочу помолитися, щоб всемогутній Бог Ізраїля, він беріг кожного з наших радіослухачів, кожного, хто буде дивитися нас на Ютубі. Боже, благослови. Бо милість Твоя, вона спасає, захищає наш народ. Вона захищає моїх братів, моїх сестер, служителів Божих. І я прошу, щоб Твоя милість, вона зберегла їхнє життя, їхніх близьких, їхнє майно, їхній ментальний і фізичний стан зберегла від атак Господа, Боже. І в ім'я Ішуа, всемогутнього нашого Спасителя, я прошу, Боже, захисти. Захисти, і нехай Твоя жертва в повноті розкроється в житті кожного, хто зараз нас слухає, і хто разом з нами скаже амінь. Амінь. І ми вас благословляємо, бажаємо Божого благословення, Божої руки на всіх наших радіослухачів, глядачів, Божого захисту. І з нами в студії сьогодні був капелан служби військового капеланства Збройних сил України, апарату головного командувача Збройних сил України Андрій Міщенко. І я з вами Олександр Костюченко, як завжди. І ми говоримо про єдність Богом. Чому це потрібно, чому ж це необхідно, що нам це дає. І до нових зустрічей, де ми з вами будемо розмірковувати про єдність Бога, про Божі обітниці, про християнські засади, на яких ми прагнемо відновлювати нашу і відбудовувати за волею Бога суспільство і народу і на території України. На все добре. Дякую всім. Було приємно.